Доброго дня. Мене звати Чумак Сергій. Проживаю в селі Цивеличі Лукочинського району. У 2008 році закінчив Львівський аграрний державний університет і здобув вищу освіту за спеціальністю облік і аудит з економічною підготовкою. Працював у Володимир-Волинській УДПІ УДФС у Волинській області на посаді головного державного ревізора-інспектора. Маю досвід роботи з ПК. Відповідальний, цілеспрямований. Бажаю знайти роботу по спеціальності. Якщо вас зацікавило моє відеорезюме, прошу звертатися за телефоном 097 484 62 92. Дякую.